Привіт, друзі! Традиційно по суботам я знімаю для вас новини, які трапилися в Польщі за останній тиждень. Тому, щоб не пропустити найголовнішого, обов'язково додивіться це відео до кінця. Ну що ж, поїхали. Розпочну, друзі, я цей випуск. Із приємної новини. Пам'ятаєте, що я нещодавно знімав відео про те, що візовий центр в Одесі та Херсоні закривається на невідомий термін. І хотів би вам повідомити, що вже починаючи від 30 листопада візові центри поновлюють свою роботу. І ті люди, які проплатили свій візовий збір і повинні були подавати в межах, коли був візовий центр закритий, з вами сконсультуються консультанти. Цього візового центру безпосередньо і повідомлять вам дату, на яку ви повинні прийти до вашого візового центру. Також я нагадую, що з 1 грудня будуть змінені страхові поліси, які будуть підходити для подачі на польську робочу візу, і який буде цей список, поки що і на сьогоднішній день невідомо, друзі. Як він з'явиться, я обов'язково вас повідомлю про нього. Наступною новиною буде, друзі, те, що... Польщі трапилася така неприємна трагедія в нашому місті Жешов, тобто де я проживаю. Хлопці, три українці, які проживали разом на квартирі, і один з них невідомо в якому стані порізав своїх двох колег. Вони зараз знаходяться в такому середньому стані, в лікарні і багато є ножових поранень. І тепер цього хлопця, який порізав своїх. Побратимів шукають по всій Польщі. Я сам спостерігав, як поліція перевіряла дуже багато автівок, коли їхав на роботу. Також, друзі, щодо автівок, невдовзі зміняться правила дорожнього руху, а саме, пішоходи будуть в Польщі мати перевагу. І якщо ви не чули, то в Польщі існувало таке правило, що цілий день ви по місті їздите. Не більше 50 км на годину автомобілем, а в нічний час, а саме з 11-ї ночі до 5 ранку, можна було їздити 60 км. То це хочуть прибрати і вже можна буде лише їздити 50 км на годину. Ну і звичайно, перед пішохідним переходом потрібно буде ще повільніше їхати. Також друзі, нещодавно я отримав на емейл e таку інформацію щодо опікунок, які працюють в Німеччині. Проводилися по всій країні масові рейди по житлових будинках та некомерційних приміщеннях, і шукали опікунок з України, яких працевлаштовували через польські фірми, нібито легально. Є дуже багато випадків. Із депортацією, також гроші у них чомусь позабирали. Я не знаю, чи це правомірно чи ні. Ну і звичайно, знайшли тих людей, які їх там працевлаштовували. Ну і їх також чекає відповідальність. Тому, друзі, я всім рекомендую працювати легально. І якщо ви за цю пропозицію, то прошу підтримати це відео лайком. Також, друзі, всі ці новини я вже раніше опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання, яку, на який ви знайдете в описі до цього відео. Також, друзі, не забувайте про те, що. Якщо ви бачите якісь зміни або ж новини, або ж ви чогось не знаєте, ви можете завжди це запитати або ж написати в коментарях під будь-яким із моїх відео. І я. При змозі вам відповім. Також не забувайте писати свої історії відносно перетину кордону, самоізоляції, або ж, наприклад, якщо вас обдорив роботодавець, або ж він вам, наприклад, дуже добре платить. Можете не писати, як цей роботодавець називається, просто напишіть свою історію, щоб хтось зрозумів, що дійсно реально можна заробити, офіційно працювавши в Польщі. І непогано, до речі, заробити. Ну, а на сьогоднішній, друзі, день у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.